Леді, привіт! І сьогодні мега цікава тема, тому що ми розберемо 10 найпоширеніших помилок, які ви можете робити при підборі свого гардеробу та стилю. Для тих, хто вперше тут, мене звати Галина Паньків, я стилістка з 10-річним досвідом. І сьогодні я вам по поличках розкладу, як можна оптимізувати процес побудови власного унікального стилю. Взагалі на Ютубі є маса відео на цю тему, антитренди, викиньте це негайно. Я проти такої категоричності. Насправді я дуже часто порушую стильні та модні правила, і з цього якраз утворюються фішечки в образі. І я часто стикаюся з такими помилками, як не носіть чорне, воно старить, не носіть вузькі джинси, або там якісь ідеї щодо базового гардеробу, які вже справді морально застаріли. Тому я за те, щоб ми мали певну свободу, але хочу підмітити такі невеличкі деталі, які справді можуть псувати ваш образ. Це будуть як якісь більш конкретні деталі, так і більш, можливо, глибші питання. Так, в мене сьогодні дуже богемний образ. Афродіта. Медуза. Я не медуза. І перше максимально конкретне – це за коротке палацо. Дівчата, я розумію, що всіх різний зріст, не можуть магазини, бренди нашити на усіх, але, як на мене, дуже важливо знайти під свій зріст. Якщо ви низького зросту, йдіть в ательє, підшивайте, це круто виглядає. Або залиште подовжений варіант. До речі, я теж читала, що це якийсь антитренд, і що це стильна помилка. Насправді мені подобається, коли ці штани трішечки волочаться по землі, особливо якщо це падуча тканина, наприклад, як шовкові штани. Я люблю такий більш подовжений варіант, це виглядає дуже навіть благородно. Якщо ви вищого зросту, ви стикаєтеся з проблемою, що все на вас за коротке підстрілене, ви можете піти в ательє і цей запас, який зазвичай залишають бренди, просто собі відгорнути, і вони будуть довшими, або знаходити бренди, які мають справді великий запас і шиють на зріст вище там ніж 175 см. Повірте, такі є. Просто на цю підстріленість виглядає, ну відверто дуже погано. Наступне моє улюблене – це відсутність домашнього гардеробу. Тут навіть такий більше психологічний момент, тому що, як на мене, дуже важливо любити себе, навіть коли ми займаємося якимось побутовими речами вдома, навіть пити ранкову каву там чи просто лежати на дивані і дивитися серіал можна у красивих речах. І це дуже часто якраз буде сигналізувати про ваше ставлення до самої себе. Якщо це якісь розтянуті райтузи, чи, наприклад, якісь речі, які вже не мають товарного вигляду, і ви просто їх списали з вашого гардеробу і перевели у домашній гардероб, насправді це, як на мене, не зовсім хороший знак, тому що важливо завжди класно виглядати, і вдома також, і в першу чергу ми робимо це для себе, тому що в цьому дуже багато енергії, дуже багато підзарядки, ми тим самим можемо включати свій настрій. І це не тільки про ось такі шовкові кімоно, які, до речі, я плавно переводжу навіть повсякденні образи. Це можуть бути якісь дуже комфортні котонові речі, в більш спортивному стилі щось. Все залежить від того, який у вас стиль. І ще одна неочевидна помилка – це те, що ми часто можемо плутати білий відтінок з таким сіро-голубим відливом і білий, більш благородний з молочним відтінком. Дуже часто це стосується, наприклад, майок або навіть білих сорочок. Часто це може бути, наприклад, у взутті шкіряному. Ця різниця відтінку відіграє дуже важливу роль, і коли є цей сіро-голубуватий відтінок, дуже часто він може дешевити весь образ, виглядати справді неякісно. Тому звертайте на це увагу. І така собі війна білого і молочного, вона часто зустрічається взагалі в асортиментах брендів, тому відчуйте цю різницю і вибирайте те, що буде виглядати набагато вишуканіше і якісніше. Наступна помилка – це щодо взуття, і тут загалом хочеться підмітити, що на розбори гардеробу зараз в своєму закритому ком'юніті стильних, коли ми розбираємо образи моїх студенток, я розумію, що найчастіші помилки саме з взуття. Тут дуже важливо розвивати свою надивленість, тому що саме з цим елементом гардеробу завжди найскладніше. Тому для того, щоб ви більше зрозуміли, що актуально, що не актуально, я прикріплю певні пояснення візуальні для того, щоб ви ще більше розвинули свою надивленість. Але важливо, щоб ви обирали більш мінімалістичні моделі, без зайвих закльопочок, без зайвих замочків, без зайвих шипів, там чи, можливо, якихось камінчиків. Особливо, що стосується кежуального взуття, часто це виглядає більш дешево і справді олдскульно. Тому тут важливо відчувати цю різницю. До речі, якби я зараз починала і побачила це відео, воно мені зекономило просто купу ресурсу. Це все інсайти за 10 років роботи, розумієш? Ну я маю ще більше.
Ми запікаємо. І, до речі, якщо ви також хочете отримувати фідбек на свої образи від мене як стиліста, зустрічатися раз в місяць в Zoom, бачити багато оглядів українських брендів і не тільки, і навіть мої промокоди, які суттєво зекономлять вам шопінг, то приєднуйтеся в моє закрите ком'юніті стильних. Це формат підписки на Telegram, де є дуже багато корисного. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте в опис під відео, там усі деталі. Буду рада вас там бачити. Наступна помилка стосується тих, хто любить брати велику сумку під усі образи. Я знаю, що бувають дні, коли ми виходимо з самого ранку, приходимо з самого вечора і потрібно вмістити там все життя. І, звичайно, бувають винятки. Але якщо ви просто берете сумку великого розміру, яка ще може по своїй стилістиці бути більш кежуальною і спортивною, і ви додаєте до образу, де це буде недоречно, це справді виглядає не дуже добре. Тобто важливо розуміти, куди ця велика сумка буде пасувати. Для того, щоб ви більше зрозуміли, про що я говорю, я обов'язково прикріплюю зображення, щоб ви відчули цю різницю і зрозуміли, де ця сумка виглядає добре, а де інколи вона може справді виглядати негармонійно. Наступна поширена помилка – це не зовсім грамотний підбір зачіски під ваш образ. Тут хочеться звернути увагу на те, що вона також бере участь у вашому образі, і ми його аналізуємо не звідси, а звідси. Тобто ми повністю маємо проаналізувати, чи там буде доречно, наприклад, повністю підібрати волосся, якщо, наприклад, в портретній зоні дуже багато деталей. Або якщо у вас більш легкий мінімалістичний образ в портретній зоні, то важливо, можливо, додати якихось хвильок, або навпаки красиво додати прямого волосся. Тобто це також бере участь в загальному образі, і тут теж потрібно тренувати свою надивленість, але перед тим, як ви будете виходити в цьому образі вже з дому, я завжди рекомендую зробити таку собі репетицію і просто сфотографувати, і вже зі сторони на себе поглянути, чи можливо варто щось змінити в зачісці. Тому що тут справді потрібно знову ж таки тренувати свою надивленість, і це приходить з практикою. Окремий пункт – це зарівський поліестер. Я це назвала так більш загально, але тут про те, що справді дуже багато речей можуть виглядати неякісно і дешево саме за рахунок свого складу. Тут дуже часто можуть траплятися якісь глянцеві фактури або просто якісь костюмні тканини, які мають такий дешевий поліестровий відблиск. Тут дуже важливо завжди дивитися на склад і просто виробити в собі звичку, коли ви йдете на шопінг чи коли ви замовляєте онлайн, обов'язково переглядати, з чого створена ця річ. Тому що так ви можете уникнути просто неякісних речей в ваш гардероб. Тому будьте уважні щодо того, що шиють ваші речі. І ще я на секунду перервусь, щоб нагадати вам, наскільки важливо мені буде отримати коментар, лайк, підписку, тому що це справді мене дуже мотивує створювати ще більше україномовного, якісного контенту. Ви їх там підтримуєте, щоб вони ще більше летіли. Лайк, коментар, підписка – це все дуже важливо і буде мене мотивувати створювати ще більше україномовного контенту про стиль та моду. Наступне – це щодо аксесуарів в образі. І хочу відвести вас трішки в таку філософію, тому що я дуже люблю досліджувати історію моди. Я обожнюю 20 століття, можу говорити про це вічно. Якщо вам, до речі, буде цікаво на цю тему більше відео, то дайте, будь ласка, знати в коментарях. І саме, якщо ми говоримо про кінець 20 століття, тобто кінець 90-х, 2000-х, як на мене, це найбільш нестильне десятиліття, тому що воно було дуже еклектичне, там було просто все на купу. Багато з нас, хто формувався саме в цей час, наше відчуття прекрасного. Я помітила, що тоді в межах однієї речі вже було дуже багато деталей, були якихось камінчиків, рюшечок, якихось напівпрозоростей. І зараз мода суттєво змінилася, і ми додаємо якогось соку всьому образу вже не річчю, а дуже часто деталями. Тобто це аксесуарна група. Це красива, наприклад, якась прикраса на голову, або перстені, намиста, акцентне взуття, сумка. І коли ми відчуємо цю різницю, ми зрозуміємо, що зараз дуже багато речей, які вже мають в собі якісь незрозумілі деталі, вони можуть дешевити весь образ. Це такий відголосок 2000-х. І якщо ви хочете зробити образ красивим, якимось яскравим, дуже цікавим, то краще скористуватися окремо аксесуарами, ніж вибирати таку річ з дуже багатьма, дуже часто зайвими деталями. І наступна найпоширеніша помилка – це відсутність бази в гардеробі. Звучить дуже занудно, я знаю, вже всі про це торочили, але є один момент, який просто став для мене інсайтом. Це те, що дівчата, коли йдуть на шопінг, вони дуже часто хочуть настільки надихнутися певною конкретною річчю, яку вони будуть купувати. Вони хочуть мати цей вау-ефект. Насправді базові речі майже ніколи не дають цього вау-ефекту, тому що вони, скажімо так, дуже прості, лаконічні, десь нудні, але вони необхідні в гардеробі. І саме через ось цю емоційну історію ми часто
можемо купувати дуже багато акцентних речей, але забувати про ті речі, які є клеєм в нашому гардеробі. І їх має бути, на секундочку, від 30 до 50%. Ви можете навіть збільшувати цей відсоток, тому що це необхідність. До речі, скористалися порадами щодо мейку, бачите? Я користуюсь тепер пудрою. Але ці софіти все одно, бачите, додають блиску і сяєння. Я можу продовжувати, насправді, цей список, і ми можемо ще зачепити більш глибші теми. Але мені цікаво, з чим ви погоджуєтеся, з чим ні. Обов'язково пишіть в коментарях. І взагалі за найбільш розгорнуту відповідь, за класний коментар, я подарую вам свій літній гайд. Тому я буду дуже рада вашій активності. Звичайно, це буде дуже класно, позитивно впливати на канал. Тому обов'язково ще підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, якщо ви це досі не зробили. Якщо ви хочете ще більше дізнатися про базу, обов'язково переходьте на відео про топ-10 речей, які спростять вам життя. Прекрасні леді, сьогодні ми говоримо